Трьом жителям Миколаєва посилили міру покарання. На проспекті Богоявленському знайшли мертвого двірника. Добрий вечір, в ефірі новини на UA Миколаїв, у студії Володимир Степанов. Херсонським апеляційним судом посилено міру покарання щодо трьох жителів Миколаєва, які посягали на територіальну цілісність і недоторканність України та пропагували створення фейкової Миколаївської Народної Республіки. Співробітники СБУ встановили, що за завданням російських спецслужб чоловіки брали участь у підготовці пропагандистських акцій до відзначення на Миколаївщині Дня Незалежності. Зокрема, вони виготовили та планували поширити у місцях масового скупчення людей листівки із закликами приєднатися до терористичної Новоросії, а також агітували підтримати проросійські формування на сході країни. Один із організаторів – колишній співробітник Міністерства внутрішніх справ, визнаний винним за частиною 2 статті 110 Кримінального кодексу України та частиною 1 статті 263 і засуджений до 6 років позбавлення волі. Ще два учасники групи засуджені до 5 років позбавлення волі. Це давно очікуване рішення і Служби безпеки України, і прокуратури Миколаївської області, давно очікуване рішення суду. Було пророблено величезна кількість роботи для того, щоб і оперативниками, і прокурорами, для того, щоб довести винуватість вказаних осіб. І, очевидно, всі, думаю, погодяться зі мною, що злочини проти держави мають бути покарані саме у вигляді реального терміну ув'язнення. Тут хочу особливо підкреслити роль наших партнерів з прокуратури, які після вироку суду першої інстанції вжили додаткових заходів і підкреслили безперечну винуватість цих трьох осіб. Один з захисників засуджених, Анатолій Секер, з рішенням суду не згоден. Звісно, ми не згодні. Ми будемо писати скарги та протести у всі інстанції і у всі суди з прав людини. Тут грубі порушення прав людини. Дуже грубі, підкреслюю. Всупереч всім нормам права, закону, Конституції. Тобто незрозуміло, для чого це було зроблено. Вже давно немає загрози, вже давно Майдан минув. І зараз у наш час незрозуміло, для чого. Сьогодні близько 5 ранку на проспекті Богоявленському біля зупинки громадського транспорту «Автовокзал» перехожі знайшли тіло чоловіка. Медики бригади швидкої допомоги, що прибула на місце, констатували смерть чоловіка. Інформацію підтвердила речниця Нацполіції у Миколаївській області Олена Бережна. На місце події прибула швидка допомога та слідчо-оперативна група Інгульського відділу поліції. Медики констатували смерть потерпілого і слідчо-оперативна група направила тіло чоловіка на проведення слідчо-медичної експертизи з метою проведення з'ясування остаточної причини смерті і характеру тілесних ушкоджень. Коли викликали швидку, повідомили – чоловік мертвий, говорить завідуюча Центральної оперативної диспетчерської центру екстреної медичної допомоги Людмила Здобнікова. По прибуттю на місце бригада визначає, чи є пульс, дихання. За відсутності цих показників констатують – у людини наступила смерть. Особу чоловіка встановили, говорить Олена Бережна. Це 61-річний місцевий мешканець, який був двірником прилеглої до торгівельних павільйонів території. У прилеглих до зупинки громадського транспорту павільйона говорять, тут прибирає жінка. Ні, чоловіка ніколи не бачили. У нас лише жінка прибирає. У нас із дівчатами спільна жінка-прибиральниця. Тобто ми її винайняли, вона приходить в кінці дня, прибирає. У поліції відкрили кримінальне провадження. Порушено кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Це є умисне вбивство. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на термін від 7 до 15 років. Наразі встановлюються всі обставини події та особа вбивці, і поліція звертається до громадян, які могли стати свідками цієї події, надати будь-які корисні для слідства інформацію до Інгульського відділу поліції Миколаєва або за номером телефону 102. Валентина Гурова, новини на Суспільному, Миколаїв. У мікрорайоні Намив, в районі Коси, у заводі річки Південний Буг, оселилось декілька лебедів. Наскільки властиве для цих птахів таке зимування, дізнавались кореспонденти Суспільного. Мікрорайон Намив, Коса, причали Чайка. Валентина Гончарук приходить сюди майже щодня протягом 7 років. Розповідає про нових тимчасових мешканців водойми.
Я побачила лебедей неділю тому. Я побачила лебедів тиждень тому, сказала сину. Він мені купив бінокль, щоб я їх рахувала. І качок рахую, і ось лебедів. Зараз побачила одного тільки, поки я зібралася, і вже їх не стало. Напевно, полетіли, а зазвичай там під очеретом сидять лебеді. Заступник директора Миколаївського зоопарку Юрій Кириченко розповідає, лебеді холоду не бояться. Бояться голоду. Даний випадок абсолютно нормальний. Це відбувається кожен рік і навіть в більш холодні зими порівняно з цією лебеді все одно більш-менш водяться в цих місцях. Цьогоріч зима тепла, водойми відкриті, доступ до водних рослин в них є. І вони недалеко полетіли цьогоріч. Такі місця зимування лебеді обирають і завдяки підкормці з боку людей. Орнітологи радять, побачивши взимку лебедів, давати їм зерно, а не хліб. Визначати, коли після зимування повертатися до свого звичного середовища, птахам допомагає збільшення світового дня. У них підвищується статева активність, відкривається від снігу та льоду водойми. І вони поступово починають мігрувати у місця свого гніздування, вже перелітати. Зазвичай це кінець лютого, початок березня. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Слідом за Лесею Цуренко, ще одна вихованка миколаївського тенісу Катерина Козлова не зуміла подолати перший раунд Australian Open. 83-та ракетка світу зустрічалася з представницею країни господарки змагань Прісцилою Хон. У першій партії українка програла 4 гейми на своїй подачі, а з ними і сет 3-6. Стабілізувати гру Катерина Козлова не зуміла. У другій партії вона програла суперниці 3 свої подачі. У підсумку 3-6-4-6. У другому раунді турніру серії Grand Slam зіграє австралійка Прісцила Хон. На цьому випуск завершено. Більше інформації дізнавайтеся о 19:00. До зустрічі в ефірі.